Поволі піднімається сонце над горизонтом. Вулиці ще пусті, місто спить. В цю ранкову годину ми відправились на зйомки нового проекту. Ми з'їдемо з головних доріжних магістралей, щоб порибалити в дивовижних мальовничих місцях нашої країни і світу. Ми будемо рибалити різноманітними методами ловлі – поплавок, фідер, спінінг, флетфідер. Разом з вами відвідаємо старовинні замки, каньйони, водоспади, гірські річки, великі озера. Друзі, перша в нашій мандрівці зупинка – гордість Галичини і всієї України – Олеський замок. Олеський замок був побудований на початку 13 століття на 50-метровому стрімкому пагорбі, що піднімається над рівниною. Розташований цей замок у селі Олесько Буського району Львівської області. Давнину оборона замку – це не тільки могутні стіни, а ще й природний захист у вигляді озер, річок і болота. В наш час в цих місцях залишились невеликі озера, порощі очеретом, а в невеликих прогалинах камиша – ми спробуємо ловити на поплавок. Рибалка з ноткою історії. Сама риболовля йде в древні часи. Монахи різні, козаки, всі ловили рибу. І сьогодні біля замка Олеська залишилися торфовиська, залишилися озера, на яких гарно живе така риба, як лен. Лена, я не знаю, чи нам сьогодні вийде спіймати, ну якусь рибу спіймаємо. І як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішньої програми – це є поплавочна риболовля. Будемо ловити на мах 7 метрів, от замішали 2 кілограми прикормочки звичайної. Тобто ми в тематику лина ми не впиралися, бо лин дуже капризна риба. Він то зранку клює, то ввечері. Різні тактики прикормлювання. Є, що з землею, з сиром прикормлюють. Там дуже всі форуми, інтернети забиті, як зловити лина. Ми не маємо такого великого досвіду в риболовлі лина. І ми вирішили зробити просту плотвинну карпову прикормку. Тобто вона буде важка. От така мандаринка, зліпили такі мандаринки. Мандаринки будуть падати на дно, розкриватися. Буде підходити і дрібна риба. І лен може десь за камишика загляне, думає, о, там діти щось бавляться, плотвичка ганяє, і я підпливу. І от, можливо, і спіймаємо лина. Вудочка 7 метрів, поплавок 1 грам. Я думаю, що ми будемо в камишах, що тут буде дуже тихо, не буде вітру, і ми будемо комфортно докидати. Ну от з вітром трошки цей момент буде важкішим. Так що зараз ми будемо закормлювати по насадках хробак, кукурузка і кукурузку, до речі, в машині забув, і пінка. Пінка – це кольоровий опариш, тобто він дрібненький, його також полюбляє біла риба. Так що давайте не будемо багато говорити, а будемо пробувати рибку ловити. Закидаємо, заводимо назад. Є, закинули. Закинули. Беремо мандаринки наші. Бомба-ракета. І забомблюємо акваторію. Закормивши нашу точку ловлі на невеликій глибині, створили багато шуму.
І, звісно, всю рибу ми розлякали. Зачекаємо деякий час, щоб все стихло. І коли риба не буде відчувати небезпеку, на аромат прикормки вона вийде з комфортних зарослів камиша. А тендітна поплавочна оснастка з опаришем на гачку буде її чекати. З риболовлі на поплавок розпочиналося наше знайомство з цим прекрасним хобі. Сьогодні з поплавком в руках згадалися спогади з дитинства. Ще з раннього віку, вдосвіта, з друзями ходили на сільський ставок, з надією спіймати хоча б якусь рибу. І доволі часто наші прогулянки на ставок приносили хороший результат. В наш час махова поплавочна ловля є досить популярною не тільки серед новачків, а й серед бувалих рибалок. Всі рибалки, незалежно від віку, хто пробує рибалити в перший раз на махову вудочку, з подивом відзначає той факт, наскільки простим і зручним є цей спосіб в порівнянні з іншими видами риболовлі. Додає даного способу лову популярність і те, що за допомогою нього можна добитись непоганого успіху і зловити досить велику кількість риби. При риболовлі на махову вудку необхідно весь час зберігати натяг волосіння, тобто між кінчиком водилища і поплавком. Волосінь повинна бути постійно натягнута. Для цього водилище потрібно тримати в руці. Які це нам дає плюси? По-перше, ми можемо вчасно зробити підсічку. Та як якщо риба обережна, то вона відразу випльовує приманку, як тільки до неї доторкнеться. І якщо у вас волосінь буде лежати на воді, ви не встигнете вчасно підсікти. По-друге, якщо водилище не в руках, то у вас не вийде грати наживкою. З грою наживки наша риболовля з маховою вудкою стає значно продуктивніша. Коли ми ловимо в стоячій водоймі, то ми можемо здійснити лише невелику анімацію на себе. Але навіть така анімація наживки значно збільшує шанси на клювання. Так що потрібно запам'ятати, що риболовля з маховою вудочкою – це активний вид лову. І вудка у вас повинна бути постійно в руці, а не лежати на підставці. Самі підставки вам у пригоді стануть. Їх потрібно буде встановити на березі, для того, щоб коли ви будете міняти оснастку або знімати велику рибу, водилище можна буде покласти на підставку, не кидаючи на землю. Під час лову маховою вудкою спостерігає тенденція зміни смакових уподобань риби. Зараз вона відмінно клює на хробака, і тут раз – клювання майже зійшли на нівець. В цьому випадку потрібно змінити насадку і половити на манку, опариша, мотиля або тісто. Завітавши у магазин «Декатлон» у місті Києві, нарешті я знайшов все необхідне риболовне обладнання для нашої подорожі в одному місці. Магазин «Декатлон» розробив різноманітні товари як для риболовлі, так і для активного відпочинку. Солоняк, полювання, кечуа, кемпінг, туризм, трекінг, бітвін, велоспорт, каперлан, риболовля. Магазин мене вразив різноманіттям товарів, а від високої якості продукції я був приємно здивований. Компанії, що працюють в риболовецькій індустрії, випускають найрізноманітнішу продукцію, в тому числі і різні рибальські ящики для риболовлі. У вітчизняних рибалок свого часу рибальський ящик асоціювався лише з зимовою риболовлею. Згодом практичність ящиків стала очевидна і на літній рибалці. І в основному рибальські ящики використовуються в тих місцях лову, де рибалка весь час знаходиться в одному місці, тобто ловить стаціонарно. Ящик підійде для риболовлі на махову водочку, болонська ловля і донна ловля, зокрема фідерна риболовля. Саме в цих видах риболовлі раціонально використовувати рибальський ящик. Що собою представляють літні риболовні ящики? Зазвичай це досить об'ємна і жорстка конструкція, що складається з декількох відділень всередині. Матеріалом рибальського ящика служить міцний пластик, але каркас досить часто зроблений з алюмінієвого профілю. Сидіння зроблено з високощільного піноматеріалу, що забезпечує комфорт під час сидіння, а спинка ящика допомагає відпочивати спині протягом риболовлі. Але найцікавіше знаходиться всередині ящика.
Зазвичай рибальський ящик має не тільки поділи на відділи, а й кілька рівнів полиць. Найбільше за обсягом – нижня частина ящика. І вона зазвичай ділиться на два відділення вертикальною перегородкою. У цих відділеннях можуть зберігатися пачки прикормки, насадки, ароматизатори. Втім, їх можна використовувати і для зберігання, наприклад, рибальських кутушок або бобін з готовими монтажами, годівницями тощо. Кришка ящика відкривається на надійних пластикових петлях. Спереду кришка має міцні замки. Також тут є ремінь для легкого транспортування контейнера до місця риболовлі. Монтований рівень, що дозволяє рівно виставити наш ящик на різноманітній поверхні. А якщо ящик стоїть рівно, то можна рибалити довгий час, і під час риболовлі не буде дискомфорту. Наш риболовний ящик має висоту 61 см з піднятою спинкою. Висоту можна збільшити за рахунок ніжок, висотою до 10 см. Довжина ящика 31 см, ширина 41. Подушка для сидіння з високощільного піноматеріалу. Вага, яку спокійно витримує ящик, до 110 кг. Екватор риболовлі. Кидаємо, махаємо. Глухо, просто капець, як в танку. Власник озера розповідав, що риба тут дуже непередбачувана. Так. Вона може і зранку, і в обід клювати. Ну, поки дуже якось це несерйозно. Несерйозно. Давайте я вам розповім про поплавок, як його правильно огружати. Ну, як ми бачимо поплавок, опа-па, та як власник озера казав, лени клюють і в обід. А хто це в нас? Ні. О, це карпік. Так, піднімаю його. Зараз. Жилка дуже тоненька і страшно його форсувати, розумієте? І от по чуть-чуть, я навіть не пам'ятаю, яка тут жилка, 0,16. О, пішов камеш, давить, давить. Так, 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 зараз ми його. Так. Я його бачу тут. О, поклали. Так. Опача. Так, маленький коробчик. Є. Для вас це пройшло пару секунд. Но виважування пройшло в нас довге. Тьомич, нам не повірять, що ми зловили короба. Скажуть, базарний варіант. Скільки зараз карп на базарі? Гривень 60, може 70. Взяв, клюну нам на два опариша. 12 дрібний гачок. Так. От бачите, прогонистий коропець. Ну, можливо, грам 300-400. Я так зрозумів, його десь недавно запустили. Такого молодого коробця. Ну, ми, звісно, його забирати не будемо. Відпускати будемо зараз його. Клюну на два опариша, 12 гачок. Вже забалакалися, вже думали йти на замок погуляти. Ну, але це вже трошки далі. Так що відпускаємо його, ще посидимо трошки, може нам ще один клюне. Ну, хороший коропець, наша місія, галочка зроблена. Хоча ми хочемо лина. Може буде ще один лин, може буде коропець, Бог його знати. Як завжди, приїжджаємо на одне, а в кінці рибачимо зовсім з іншою рибою. Ну, нічого, відпускаємо його. Так, додав нам коропець адреналіну, закидаємо знову, прямо під лілію. Що я мав розповісти? На чому він мене збив? Вроді би він мене збив, я розповідав, як огрузити правильно поплавок. Поплавчанку, махову вудочку. Так, де мій поплавочок? От ви бачите поплавок. Так, щоб в мене вудочка, зараз секундочку. Це все, нанотехнології. Працівниками НАСА все розроблялося, але я буду подивлятися. Може, там і вони прийшли, наші пацани. Бачите поплавок? Більшість, так замічаю на рибалці, поплавок огружають до половинки. От просто до тіла бальзи, до половинки, от до цих рисочок, вони думають, що ці рисочки намальовані для рівня води.
Ну, скажу вам так, як от мене великі поплавочники, спортсмени, там Дмитрий Бурсук вчив, він завжди мені розповідав, поплавочок треба угрожати до антенки. При самому меншому контакті антенка одразу винирне або на бік ляже, а як піде під воду, рибі не треба затягувати оцей весь груз, отой, що буде зверху на воді, якщо ви слабо його грузите, а все буде вже під водою. І просто тик і під воду. От така маленька порада. Будемо рибалити далі, подивимося, як у нас піде. То завжди важко загадувати на рибалці, наперед, які там прогнози. А коли ще камера з тобою, це ліпше би мені, як то кажуть рибаки забобонні, удачі побажали. Бо з камерою дуже важко щось спіймати, не завжди виходить показати рибу, показати ці всі емоції. Ну, ми знаходимося в такому чудовому місці, просто Асканія Нова. Історичні місця, пейзажі, весна, сонечко прогрівається, получаємо легенький загар. Тому день у нас ще буде довгий, насолоджуємося сонячними днями. У Львові їх не так багато, у нас, як завжди, як в Лондоні, 15 днів дощ, поїмо один день сонце. І от ми вирвалися в такий сонячний день. Так що будемо продовжувати рибалити, а що вийде, подивимося в кінці. А кінець буде цікавим. Ще один. Чекай, чекай, бо той утро йде в берег. Бачиш, як олецьке золото вибризує. Ну, та йди сюди вже. Півдивись, ще далі йде. Давить сильна риба. Вода чистенька. Ну, боюся його форсувати. Так, піднімаю. О, опа. Па. Є. Все, а що ти вже дригаєшся? Так. Дивіться, який хороший курпець. Такий самий. Це, напевно, ті, що запустили весною. Но азарту додало. Зараз ще так в пів буде не посидимо і цілий садок наб'ємо. А який садок, що я говорю? Ми ж одразу відпускаємо. Так що... Чистенький, красивий куропець. Відпускаємо його в рідну стихію. Давай, пливи. Уплив назад в рідну стихію. Очеретка миш. Ну що, насаджуємо. Знову секретну насадку, два опариша. Червоний то любов, нема червоного, насаджуємо. Два білих. І закидуємо нашу точку ловлі. Вухо ціле, не заділо, я нормально пролетіло. Ну, бачите, піддаються великому ризику оператори телеканалу «Трофей». Ловимо, поки ловимо. Що, друзі, сонце припікає в голову. Давайте підіб'ємо підсумки. Рибалка в нас була спонтанна. Спіймали двох курупців, знаєте, яких красивих, бронзових. Ну, просто велика красота. Рибка прибавила нам настрою. Знаходимося ми в галицьких болотах і чагарниках. Позаду мене стоїть Олеський замок. Цей замок оповитий легендами і міфами. Дехто навіть каже, що там є привиди. Так що йдемо та прогуляємося по замку. Може, привида зустрінемо, може, золото знайдемо. Ідемо.
Друзі, за спиною Олеський замок 13 століття. Він іначе Фенікс знову і знову відроджується. Його і спалювали, і руйнували, але завжди знаходилися люди, які його відновлювали. І от така в нас вийшла сьогодні риболовля в таких прекрасних, чудових місцях. Цей замок я перший відвідав, напевно, в 5-6 класі, коли ми приїжджали сюди на екскурсії. І нічого не змінилося. Замок реставрують, територія чудова, прибрана, дітки бігають, бавляться. Ну, красота. Це не тільки гордість Галичини, такий замок, а це й гордість України. Що його відновлюють, за ним дивляться, і ця пам'ятка стоїть і до наших часів. Ну та, як королева не готова нас прийняти. Каже, в мене тут не попробирано, там посуда не помита, де ви, хлопці, з камерами до середини будете йти. Ліжко не застелене, як то сказати. Давайте пройдемося кругом замку і ще я вам розповім пару легенд. Легенди з замками завжди не дуже веселі. Це або золото, або хтось щось вкрав, або хтось десь загинув і ходять якісь там душі. Давайте пройдемося кругом замку, сядемо на лавочку. Солові співають і розповім вам пару байок. З середини 19 століття Олеський замок поступово перетворюється на руїни. Значного пошкодження завдали пожежі. Проте найбільшої шкоди спричинив землетрус у 1838 році. Внаслідок руйнації знайшли коштовності, замуровані в одній з кімнат. З того часу в пошуках скарбів замку було розібрано чимало стін, розбито каміни та понівечено підлогу. Пройшли століття, але сьогодні ми можемо прибути в Олеський замок, ступити на ті самі камені, що пам'ятають ходу королів, і пройти коридорами, що бачать тінь Яна Каспера. А ще про Олеський замок розповідає, що саме в його стінах капуцини вперше в світі зварили новий напій – запашну каву. Відтоді кава кожному смакує трохи по-галицьки. Друзі, закінчилася наша цікава риболовна сесія в історичних місцях. Подорожуйте Україну, беріть свою сім'ю, дітей. Поки діти будуть ходити з жінкою по замку, ви будете рибалити і насолоджуватися такими пейзажами. Так що з вами був Петро Мельничук. Подорожуйте Україною. Ти це маєш побачити.